У першому періоді гостьового поєдинку із Донбасом Кременчук на правах лідера чемпіонату атакував немало. Сергій Кузьмик повернувся на майданчик, центр-форвард першої ланки Кременчука. Ну і він атакував ворота свого колишнього клубу, декілька разів по-справжньому рятував Донбас. Євгеній Царігородцев. Першими вилучилися донечани Ігор Шаманський, залишив свою команду у меншості. Навіть у меншості були гострі моменти у Донбаса. Тут Ігор Єгоров зіграв гостро, але голкіпер-новачок Кременчука Олег Петров шайбу відбив. Ну і сейви Євгенія Царігородцева. Момент, коли безуглий тікає від Вариводи, Варивода збиває його з ніг. Більшість тепер уже у Донбаса, там Петров щитком шайбу відбиває. Ну і тут проти Кирющенкова Качетков правила порушує, нічого не залишалося. Кирющенков опинявся один на один із Царігородцевим. Момент у Рамазанова, шайба на сітці воріт Петрова. Знову ж таки не пропускає Кременчук. Кременчук. На другий період команди вийшли за нічийного рахунку 0-0. І цей період подарував нам зливу голів. Попрацювали на старті періоду і Олег Петров, і Євгеній Царігородцев, голкіпери команд. Ну а потім Кременчук рахунок відкрив, підставляє ключку. Тимур Гриценко під кидок Володимира Вариводи. Ігор Коваленя також в цій атаці набрав очко. Кременчук вийшов вперед у рахунку на 5-й хвилині другого періоду. 0-1. Але недовго радів Дмитро Підгурський. Заробляє більшість чергову для своєї команди Єгор Безуглий. І Нікіта Буценко рахунок зрівнює. Знову підставлення ключки спрацювало. Олег Петров пропускає першу шайбу в якості голкіпера Кременчука. Донбас реалізує більшість на 7-й хвилині періоду. 1-1. Нікіта Буценко автор цієї шайби. Кугут кидав, лялька також в асистентах. Проходить якихось 17 секунд. І Денис Качетков черговий шедевр у матчах із Кременчуком створює в дев'яточку. Качетков шайбу відправляє. Це 2-1. Олег Шафаренко і Ігор Єгоров у Дениса Качеткова в асистентах. А ще за 5 хвилин, навіть менше, за 4 хвилини 50 секунд Донбас закинув і третю шайбу. Ну і тут уже можна сказати про те, що Олег Петров, мабуть, свій перший найгірший момент у Кременчузі відіграв. Ну, до того ще були спроби Кременчука відігратися. Ну і ось гол Євгенія Нікіфорова, який завдяки цьому точному китку наздоганяє Іллю Каренчука, форварда Кременчука, у перегонах бомбардирів. Тепер в обох рівна кількість очок за системою гол плюс пас. По 29 у Нікіфорова Таран і Буценко той таки в асистентах. Але встигає Кременчук іще одну шайбу закинути на 14-й хвилині другого періоду. Севастьян Карпенко, якому асистували Кіча та Ісаєнко, робить рахунок 2-3. Ну от з перевагою в одну шайбу Донбас пішов на останню перерву у цьому матчі. Отож, моменти третього періоду, на який Донбас виходив з перевагою в одну шайбу. І дуже грамотно Донбас провів третій період. Ну, найбільш такий гросмейстерський період Донбасу, мабуть, в цьому сезоні. Гол, яким Віталій Ляльке заспокоїв остаточну гру. Єдиний гол третього періоду. Гол, який встановив остаточний рахунок 4-2. Після цього голу, фактично, ну, практично до останніх секунд, коли вже на навалу Кременчук перейшов, Донбас супернику не давав нічого створити. І блискучий матч Євгеній Царігородцев, голкіпер Донбаса, відіграв. Заслужена перемога Донбаса у поєдинку із лідером. Перериває Донбас переможну серію Кременчука, яка нараховувала 7 матчів. Ну і ця переможна серія в чемпіонаті вже закінчена. Тепер вже якась інша команда, власне Донбас, буде свою серію будувати. Ну, Анатолій Степанищев переможно крокує чемпіонатом України після невдачі, якої зазнала команда в півфінальному раунді континентального кубку. Ну і поки що все краще і краще від матчу до матчу. Донбас грає. Сьогодні більшість була реалізована.